самую ферму сейчас снимем на фужде. На свій утюг. Златик, я включила, да? І всім це дуже цікаво слухати. Ну от наше ти. Що це у нас таке тут? Бум! Мы на студии у знаменитого Сашки Косярума. Привет. А почему смех, я не понял. Шо? Шо? Саня зняв уже кавер на Rag and Bone Man Human. Rudimental Remix. І я думаю, а ну і я бабахну з Саньком. І ми вирішили такий спліт-кавер замутити. Ми тільки що відіграли пару треків на Funk Jam Session. Я вже втретє відвідую. Насправді дуже цікаво. Збирається дуже багато музикантів. І це такий спонтанний прям джем, є типу трек-ліст. І можна вивчити треки і вийти рандомно з ким попало зіграти. Трек-ліст доволі такий класичний, а ми вирішили зіграти таке щось чуть-чуть посвіжее. Ми трошки втиснемося, зіграємо такої новомодної грувятини. It's mountain down, one minute to the end. This is rolling through my mind. Every night it's getting light. This is rolling through my mind. Cause I go to the night when it's over. I've been waiting all day. Never seem to hold myself anymore. It's dangerous. You still can't let go. Can't see your heart. For a better to think that this is moving through the good day. Somebody tell me how it's possible. Why
Дякую. Хочеться подякувати Нікіті Астраханцеву, Івані і всім організаторам, що вони роблять таку платформу, де на таких сешенах музиканти можуть зустрітися, якось колабораціонувати і створювати якісь приколи. Це потрошку входить уже в таку дурну звичку, коли кожен влог про новий інструмент, про новий якийсь ендорс і т.д. Я не буду вже корчити вау, ух ти, розпаковочка і т.д. Я вже пару неділь граю на ніч, на ньому на ніч. Ось така подруга. Це MTD. На нашому ринку мало хто знає цю компанію, тому що це такий вузький кастом відділ, скажімо. По суті, там працює двоє людей. Це сам Майк Тобайас і його син Деніел. Але також є в них лінійка Kingston. Це бюджетні версії цих гітар, які збираються в Китаї. Читаємо серійний номер та Made in China. Але якщо ми опустимось трошки нижче, у нас тут є така наклеєчка, яка показує, що інструмент перевірений в США компанією-ділером. І з нею все клас. І от знаєте, який це стрьом замовляти палку китайську, яку ти ніколи в житті не щупав, але знаєш лише, що в цієї контори дуже крута репутація, і ти подивився там парочку відосиків на YouTube. І самий клас – це коли тобі приїжджає цей інструмент, ти його береш в руки і офігіваєш. До речі, за доставку хочеться подякувати Monkey Music. Все пройшло дуже класно, надійно. Міш. Ну ти поняв. Настільки всі деталі допрацьовані, настільки все добре зібрано. Не виникає ніякої думки, що це якийсь дішман склепаний в Азії, там просто з наклейкою MTD. Давайте швиденько пробіжимося по спекам. Тут доволі все стандартно, я швидко розкажу. Дека ясень, гриф кленовий, накладка кленова. Все, класика. 2. Це зручність. Баланс ідеальний. Більше не клює ця триклята башка. Але найбільше я офігел з того, який тут крутий цей виріз. І зі сторони, коли просто дивишся, виріз, типа глибокий, да. Але коли ти починаєш грати і достаєш до 24-го лада, не міняє позицію руки, це жесть. От просто з Варвіком було отак. Коли навіть на 17-й тобі треба якось, викручуватися. Сюди ж можна додати профіль грифу. Це теж така суперфіча, про яку вони кругом пишуть. Asymmetrical Neck Design. Зі сторони товстих струн гриф звичайний, такий доволі пузатенький. Але далі сюди він згладжується до високих струн, він стає такий дуже-дуже майже плоский. І це супер зручно. Це максимально скоростна пушка, і від якої в тебе немає цих розтяжінь руки, тобі не треба кудись там діставати. При тому, що гриф доволі широкий. 19 мм string spacing. 3. Цей пункт я назву АК MIDI. Як же я намучився з настройкою мензури на своїх попередніх інструментах, коли ти відстраюєш там по відкритий 12 і 24, і в тебе все типу ок, а тоді ти починаєш писати і чуєш, що в тебе десь там трошечки хорусить. Я вам показував наклеєчку там на голові ззаду Bass Fate and System. В чому прикол? Бас реально строїть на кожному бляха ладу. Це такий кайф, коли тобі не треба нічого перелаштовувати. Ти просто береш, так береш в руки, береш і граєш Карл. І записуєшся. І тобі не треба морочитися з ніякими настройками. А найбільше я офігел, я на днях записував новий сингл для Endocranial, а строй опущений там в ре на тон. І загалом, коли ти міняєш строй, то
натяжіння струн інше, вже по-іншому інструмент себе веде, гриф не так натягнутий, і мензурка трошки гуляє. Я ж думаю, ну зараз швиденько перестрою, починаю дивитися брідж, як це робиться, але думаю, ну перевірю, наскільки не строїть. І воно строїть. Ще до MIDI пункту додам таку тему, як Zero Fret. Що прижата, що відкрита струна, звучить однаково. MIDI. Ідеальна строяща палка з однаково звучащими кругом нотами струнами. До речі, лальчик такий, коли один мій товариш знав, що в мене буде MTD, він сказав, нарешті в тебе під серцем буде нормальний такий мужський брутальний ріг, а не фалос. Це модель Super 5. Що таке Super? MTD називають таку позицію звукознімачів Super Pickup Position. Тумба, привіт. По апгрейдам тут встановлені квадкоїли Bartolini, преамп Bartolini, колки Hipshot Ultralight і брідж Hipshot. Зацініть, наскільки зручно все продумано. Ти засовуєш ось тут виріз, тобто не треба продівати струну в дирочку. Ти її поклав і тоді в дирочку задів. І струна в тебе не вилазить. І далі ти вже намотуєш її на колки. Очень легко і просто. До речі, по ручкам. Актив, пасив, баланс, високий, середній, низький, свіч на середину, 3 частоти і 2 тумблера на датчик. Серійний хамбатер. Так. Сингл койл. Паралельний хамбатер. Це на кожен звучок. Це ж просто офігеть в китайський бас запихнуть стільки кілер-фіч. Який ще інструмент ви знайдете з такими приколами? Який мідяшно звучить, який зручний, легкий. Тому я трошки рекламую. Не тому, що мені занесли, а тому, що я реально фанат, я реально офігел, наскільки це круто. Чувак, що з Барбі? Де Барбі? Що сталося? Жизнь міняється. От коли довго сидиш на якійсь конторі, тільки на ній граєш, трошки втрачаєш цей референс. Після зустрічі з давідянцем Антоном я закохався в безголові баси. Ну і мені до цього подобалося, коли ти потримав це в руках, я зрозумів, наскільки це офігенно, наскільки це зручно. А мені завжди подобалося MTD. Інстаграм просто я залайкав їхній. І я просто пальцем в небо так написав їм: чуваки, а реально зробити у вас хедлес? І от уявіть собі, коли ти от просто так. А вони тобі пишуть: а ми на C&M шоу, на виставку в Америці, хочемо презентувати нову модель безголового басу. І я відразу почав їх штурмити, спілкуватися з ними, відправив резюме і дійшли до того, що я буду їх артистом, ендорсером. Я написав Барвіку, ми любезніше розійшлись. Щоб ви не думали, що я тут максимально хайплю, неадекватно, мені не подобається покриття. Оце офігенний матовий чорний, але жир і подряпини лишаються максимально швидко. Так що, побачите, коли починаєш трошки там щось чуть-чуть слепить, і він уже не свіже виглядає. Це трошки печалька. Не знаю, в мене це перший матовий інструмент, і може це у всіх так. Так що, будь ласка, звикайте до мене нового. Всі дуже звикли до тумби, мені написало так багато людей: чувак, там, я через тебе купив там, чи ще якісь варіанти, ти асоціюєшся конкретно з цим інструментом. Я дуже радий, що я знайшов себе в цьому. Коли ти береш в руки, а воно так прям в тебе всосалося, як веном. І ти не хочеш інструмент з рук випускати. І коли ще він звучить, і ти викупаєш оце от те, що мені треба. Без коментарів.